На цьому квітнику вже з самого ранку можна побачити охочих сфотографуватись. Найпопулярнішою фотозоною краю це місце стало буквально за кілька днів, відколи тут розпустились перші тюльпани. І місцевим милує око, і туристів радує. Заклали цей тюльпановий квітник тут ще минулого року. Ну а зараз всі охочі можуть поглянути на цю красу. Розквітати тюльпани почали ще минулого тижня, ну а зараз якраз пік їх цвітіння. Вони зацвіли приблизно, ну по-різному трошки, вони зацвіли десь одні, ті, що червоні, самі яскраві, великі, тиждень тому, інші от, буквально день за днем вони все більше і більше розквітають. Ну і десь приблизно ще, мабуть, тиждень вони будуть квітнути і радувати наше око. Тюльпани тут посадили ще в жовтні 2018-го, робили це усією громадою. Ну а створити такий квітник вдалося завдяки виграному проекту. 10 тисяч цибулин тюльпанів Невицьке отримало за третє місце у всеукраїнському конкурсі «Неймовірні села України». Було започатковано ідею Королівства Нідерландів в Україні, посольства, разом з Міністерством аграрної політики. Вони подали таку ідею, що розігрується 100 тисяч гривень за перемогу першого місця, друге – 50 тисяч, і ще на бонус дали таку акцію, що громада, яка напише кращий проєкт, дарують 10 тисяч цибулин тюльпанів голландських різних сортів для висадки на якійсь певній локації. Клумба у Невицькому – це фактично копія флористичного парку Кекенхоф у Нідерландах. Ну а вже місцеві вирішили доповнити квітник особливими родзинками. Оскільки Голландія, вона асоціюється саме з млинами і стародавня архітектура їхніми, в основному, от, якщо подивитися на багато картинами і літографіями, дуже багато присутніми млинів. Поруч з млином є ще кілька фотолокацій, які вже облюбували відвідувачі квітника. Можна тут не лише помилуватися красою справжніх голландських тюльпанів, а й приміряти справжнє голландське взуття. Трошки завеликі. Цей квітник знаходиться під постійним відеонаглядом. А штраф за одну зірвану квітку складає майже 1500 гривень. Та жоден тюльпан тут ще ніхто не зірвав. Люди лише тішаться такій красі. Замечательно, дуже красиво. Мені подобається. Побільше би такого. Лучше, ніж свалки мусора. Після того, як тюльпани відцвітуть, це місце порожнім не залишиться. Тут посадять нові квіти. Ну а ідей, як привабити у село туристів, у місцевих вже вистачає.